Переведення годинників на зимовий час може обернутися справжнім стресом для організму, запевняють лікарі. Саме тому більшість людей можуть відчути у цей період нездужання, втому та порушення сну. Помічаємо збільшення звертань у медичні заклади, збільшення перепадів тиску, збільшення кількості інфарктів, інсультів. У людей погіршується емоційний стан, може бути якесь збудження, може бути дратівливість, загострюються хронічні хвороби. Щоб швидше адаптуватися до нового режиму, лікарі рекомендують почати готуватися заздалегідь, в ідеалі за 2-3 тижні до переведення годинника. Перейти на більш пізнє засинання, ну, наприклад, на 15 хвилин, на декілька днів. Потім потихеньку цей графік кожний раз суваємо ще на 15 хвилин. Але ж зазвичай повноцінний сон так і має бути. 7-8 годин для дорослих і 9-10 годин для дітей. Прогулянка допоможе організму адаптуватися до нового розпорядку дня. У цей період особливо важливо постаратися проводити якомога більше часу на свіжому повітрі. Здоровий спосіб життя, загартовування, заняття фізичною культурою, перебування на свіжому повітрі, провітрювання приміщень сприяють зміцненню організму, сприяють тому, що ми будемо протистояти цим змінам. Також у цей період лікарі радять перейти на здоровий раціон харчування. Зокрема, рекомендують не навантажувати організм алкоголем та шкідливою їжею, а натомість радять пити багато рідини. Якщо погано люди переносять такі переходи, лікар визначить, чи потрібно назначити якісь препарати чи ні. В такому випадку використовуються препарати на основі меліси, м'яти, валер'яни, хмелю, ромашки, лаванди. За словами лікарів, організм повністю адаптується до нового режиму вже через 2-3 тижні.